Привіт! В цьому відео я покажу, як правильно розрахувати кріплення для монтажу сонячних панелей. Перш за все, потрібно дізнатись розмір панелей. Якщо вони у вас вже є, саме найпростіше це просто взяти і поміряти їх ширину. Ось ширина панелі 113,5 см. Це більш-менш типова ширина для 450-35 панелей. От такий в них шильдик. Але дивіться, на шильдику розмірів немає. Відповідно, треба або міряти, або якщо панелі у вас ще немає, дивитись на сайті, де ви купуєте, або питати в продавця панелей, щоб він вам дав його розміри. От коли ми знаємо вже розмір панелі, нам потрібно розрахувати оці міжпанельні кріплення 28 мм і кінцеві кріплення 20 мм. І розрахувати оцю рельсу. От. Значить, маючи всі розміри, ми починаємо рахувати. Для початку ми визначаємо з кількістю панелей в одному стрінгу, тобто в одному рядку. Для цього треба виміряти розмір вашої ділянки, де ви будете їх ставити, або ж даху. Наприклад, якщо ми маємо розмір ділянки, ширину 12 метрів. Як нам порахувати? Значить, до розміру панелі, наприклад, наша панель 113,5 см, треба додати 28 мм оцей проміжний елемент. Але краще додавати з запасом, тому додаємо 3 см. Получається 116,5 см. Ділимо наші 12 метрів на 116,5 см і отримуємо 10 панелей. Тобто 10 панелей можуть мені стати. Якщо мені стають 10 панелей, тепер я вираховую рейки. Мені потрібні 2 рейки або ж рельси, на які будуть ставати панелі. Вони вираховуються аналогічно. Якщо в нас 10, рахуємо, набираємо розмір нашої панелі 113,5. Додаємо один проміжний елемент плюс 3. Множимо це на 10. І додаємо 2 кінцевих плюс 4. Значить, нам потрібно 11 метрів 69 сантиметрів. Але, так як вони продаються кратно метру, тому купити ми зможемо 12 метрів. Нам потрібні 2 планки по 12 метрів. Це 24 метра рейки. Далі. Кінцеві елементи, їх потрібно з кожного боку по 2 штуки, тобто 4 штуки. І середніх потрібно кількість панелей мінус 1. Тобто 10 мінус 1 – 9 і множимо на 2. 18 штук. Також врахуйте, якщо ви будете брати рейку по 6 метрів, вам її зможуть привезти 6-метрову, тоді вам потрібні 2 отаких з'єднувача, щоб з'єднати їх між собою. Але швидше ви будете брати по 3 метри. Значить, у вас кожен